Цьогоріч святкування Дня Європи розгорнулись у парку на 44-му кварталі. Програма була неабияк насиченою. Дали старт урочистостям велосипедисти своїм велопробігом та круговою велогонкою «Критеріум». А на урочистому відкритті переможці заїзду отримали нагороди. Громадські організації велосипедистів у нашому місті дуже активні, тож не могли лишитись осторонь такого масштабного заходу. «Критеріум на останніх 30 років не проводився у нас в місті. Можна сказати, що ми відкриваємо нову епоху. Не могли не поучаствовать в велопробіги. Привлечь громаду нашего места. Мы проехались по Жовтневому району с флагами Евросоюза, европейских стран, нашего города и флагами Украины под европейские хиты и с призывом по громкоговорителям прийти и разделить с нами этот прекрасный день. Виступ хору «Пшеп'юречка» Криворізького союзу поляків розпочав низку розмаїтих заходів, а школярі Жовтневого району підготували танок-флешмоб. Свій інтерес до заходу засвідчив мер міста Юрій Вілкул, який особисто ознайомився з усіма локаціями у парку. Лунало чимало побажань від гостей свята, котрі переконані, що Україна розвивається у проєвропейському руслі. Минулого року воно відзначалося і основні міські заходи проходили у центральному міському районі. Сьогодні естафета передана до Жовтневого району. Наступного року до себе естафету прийме Саксаганський район. Таким чином, все наше місто долучається до святкування Дня Європи. А що ж таке День Європи для європейського співтовариства? Перш за все, це свято єдності і миру. Це бажання жити єдиною, спільною, великою сім'єю. Чи не до цього сьогодні прагне Україна? Саме до цього, до єдності і до миру. Європа починається з кожного. І це не лозунг, це дійсно так. Це не тільки в серці, це має бути в діях. Бо демократичні цінності і повага один до одного, і боротьба з корупцією – це європейські цінності. Город Кривий Рог – це найбільший, найпротяжений город в Європі. Це город, який найжелезнорудний город в Європі. І по моему убеждению, это самый характерный город Европы. Поздравляю вас с Днем Европы и желаю развития нашему городу, развития каждому из вас. Подальші заходи проводились у кількох напрямках. Чималий інтерес городян викликала секція, яку координувала член Європейського молодіжного парламенту Катерина Каймашнікова. Під її керівництвом бажаючі долучились до тімбілдингу, гри, покликаної розвинути довіру між учасниками. Активно прийшли і панельні дискусії про толерантність та те, чим наше місто може збагатити Європу. Широко були представлені заходи з використанням іноземних мов. У парку функціонували так звані лавки спілкування, де кожен охочий міг поговорити з носієм мови. А малеча вподобали розважальну програму, де усі ігри проводились англійською, тож емоції від побаченого щирі та непідробні. Мені подобалось, коли тут показували, розказували, як дівчатки тут танцювали, пели. Бачили, як тут рисували, заплітали дівчаткам волосы. Было очень интересно и весело. Также тут показывается, насколько наша необходима помощь природе, и это вполне весело. И тем самым играми нам показывают, что можно помочь нашей земле. Когда мы проходили, мы видели, как дети, много детей рисовали разные плакаты, рисовали мелом на земле разные картинки. Мы с другом там играли, и нам говорили, хочете поиграть в мячик, мы с ним с удовольствием играли. Окрему групу розваг цього дня становили показові виступи майстрів кікбоксингу, кіокушинкай, карате та воркаут. Своим выступлением мы в первую очередь хотим зарядить людей на здоровый образ жизни, на то, чтобы показать, что быть здоровым, быть сильным, можно не тратя деньги на тренажерные залы, без различного рода спортивное питание и так далее, просто приходить на улицу, заниматься, тренироваться и достигать вот такого вот уровня. Цікавими та розмаїтими були виставки, серед яких експозиція «Україна для Європи» та екскурсійні маршрути в рамках промислового туризму. Такими ж змістовними були майстер-класи, зокрема петриківський розпис. Мені дуже подобається взагалі все іскусство і взагалі діяльність рисування, музики, танців. Мені це дуже подобається. Тому я вирішила спробувати петриківський розпис, я такого ще ніколи не робила. В парку мені ще подобались дискусії про толерантність і про Кривий Рог як частину Європи. Ми регулярно підтримуємо всі мероприятия в місті, які проводять і громадські організації, і госадміністрація. З удовольствием допомагаємо посильно украсити життя наших горожан. В даний момент ми представляємо безплатний велопрокат і прокат роликів. Хотіли, щоб всі люди заново відчули радість на велосипеді. Безплатно, абсолютно. Це відчуття, яке згадується людину
но очень долго. Даже если когда стоит только в детстве, заносил на велосипед, он вспоминает практически, как это было в детстве. Такое, может, даем путевку в детство. Я занимаюсь воркаутом. Это как бы совсем другой вид спорта. В нем задействованы все группы мышц. И руки, и ноги, и даже торс. А на роликах в основном нужны крепкие ноги. То есть, чтобы удержать баланс и не упасть, самое главное. Охоче вчились діти волонтерів «Арселормітал Кривий Ріг» наданню першої медичної допомоги. Побачили городяни і роботу велогенератора та ознайомилися з можливостями використання відновлювальної енергії, про які розповідали представники німецької компанії «ГІЗ». Концертна програма завершила святкування. Європейський рівень заходу засвідчила чимала кількість гостей – представників національних спільнот міста.